Після реконструкції одеського зоопарку його орендована площа значно зменшиться. Оскільки більша частина зоопарку задіяна під дитячі майданчики з гойдалками і атракціонами, ці об'єкти вирішили винести за межі, а територію звіринця використовувати за прямим призначенням. Наприклад, збільшити вольєри для тварин. Загальна площа території, яку зоопарк здає в оренду, майже 700 квадратних метрів. Там розміщені дитячі атракціони, точки продажу їжі і напоїв та виставка «Комах», яка працює 3-4 місяці на рік. Це приносить місту близько 6 тисяч гривень щомісяця.